Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 вересня. Сьогодні у випуску. 10 сіл без газу у Сумському районі через пожежу на газопроводі. Від Путивля до Карпат. У Спадчанському лісі згадали героїв партизанського руху. Із Днем Петропавлівського мікрорайону сумчан привітала народна артистка України Ніна Матвієнко. У Сумському районі 10 сіл залишилися без газу. Постачання блакитного палива припинили через пожежу на газопроводі. За версією правоохоронців, спричинив загоряння місцевий мешканець, який вирішив відрізати деталь, аби здати її на металобрухт. 73-річний чоловік помер через обширні опіки тіла. 10-метровий стовп полум'я помітили випадкові перехожі. Вогнище розгорілося у колодязі із блакитним паливом. Саме через нього проходить гілка розподільчого газогону. Всі засувки по периметру перекриті, але в мережі залишився газ. На даний момент для того, щоб спало полум'я, вирито приямок і в самому приямку проводяться роботи для того, щоб тиск газу на цій ділянці мережі впав і як наслідок впало полум'я. Через аварію без газопостачання залишилися понад 2000 будинків. Це мешканці Сум та Сумського району. Ну, я чула, що чрезвичайна ситуація в місті, так що це все буває, ми згодні з тим, треба це ліквідувати. Ну, нічого, в нас мікрохвильові печі є, і ми. От я зараз йду провідувати своїх сусідів, вони інваліди, проживають у двох, мікрохвильової печки в їх немає. І груби також. Зараз піду спрошу, що там, як так, може, хоч борщ розігрію в мікроволновці, да, віднесу. Пожежу спричинило пошкодження засову газової труби, яку, говорять правоохоронці, намагалися зрізати, а потім, ймовірно, здати на металобрухт. Припускають, що це міг зробити 73-річний місцевий пенсіонер. У минулому чоловік працював газозварником. Він помер від больового шоку. У чоловіка було обпечено 40% шкіри. Враховуючи те, що у 4-й годині ранку було виявлено труп місцевого мешкання неподалік від місця події, і вже оглядом вилучено ідентичні сліди, що на місці події, що в його домоволодінні. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 292 частиною 1 Кримінального кодексу України. Втручання в магістральні газопроводи. Роботи із відновлення газопостачання розпочнуть вночі 24 вересня або зранку 25-го. Сьогодні-завтра ми будемо пускати почергово ці дома. Саме головне – це ремонт цього крану. Він дуже дорогий. Ілі його треба буде міняти, тому що його в Сумській області немає. Ілі ми його відремонтуємо. Все залежить від цього. Поэтому сейчас проводятся регламентные работы по всем линиям, по всем домам, для того, чтобы запустить газ. Міський голова у зв'язку із цією ситуацією доручає перевірити всі газорозподільні пункти міста. Тому що у нас в центрі міста ГРП знаходяться. Перевірити зараз всі ГРП, щоб вони були закриті, щоб вони відповідно були огорожені, щоб через них полягали також маршрути патрулювання патрульної поліції. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Захист дітей від насилля, громадське здоров'я та дуальна освіта для учнів професійно-технічних навчальних закладів. Ці теми стали головними на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. Жорстоке поводження з дітьми – перша основна тема апаратної наради. За 6 місяців 2018 року майже 70 жителів області позбавили батьківських прав. Щороку зростає кількість дітей, які перебувають у центрах соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні службами у справах дітей обліковується 824 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Із них 28 дітей зазнали насильства в сім'ї, в тому числі сексуального насильства, розбещення. 780 дітей проживають у сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Боротися із негативною динамікою почали на державному рівні. Так, законодавство передбачає застосування припису, тобто зобов'язання кривдника дитини залишити місце проживання,
і не контактувати з постраждалим. Прийнятий закон України про запобігання та протидію домашньому насильству в сім'ї. Цим законом коротенько внесені два механізми. Це обмежувальний припис, який виноситься в судовому порядку, і терміновий заборонений припис, який виноситься представниками Національної поліції України. Це ці два механізми, які сьогодні можуть забезпечити захист дитини від домашнього насильства, від кривдника. Вводиться поняття кривдник і так далі. Великі зміни внесені до Кодексу про адміністративні правопорушення. Штрафи підняті із 10 неоподаткованих мінімумів аж до 500 неоподаткованих мінімумів. В області діє 23 центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Але фахівців там не вистачає. Голова обласної адміністрації дає розпорядження. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з керівниками районів, міст і об'єднаних територіальних громад невідкладно вирішити питання щодо забезпечення кваліфікованими кадрами місцевих центрів по області для своєчасного виявлення неналежної поведінки з дітьми та недопущення її повторного прояву. Через місяць доповісти на черговій парадній нараді про результати проведеної роботи. Сумський обласний центр громадського здоров'я, утворений у грудні минулого року, вперше звітує про свою роботу. Десь з квітня місяця 2018 року по 31.08 охоплено послугами 3950 клієнтів від запланованого показника 6749. Найбільше охоплення ми бачимо в категорії надання базового пакету соціальних послуг людей, що живуть з ВІЛ і вживають ін'єкційні наркотики. Наразі з охоплення з показника річного 4195 чоловік у нас охоплено 2472. Установа реалізує низку грантів, зокрема від глобального фонду. Проекти пов'язані з наданням соціальних послуг хворим на ВІЛ-СНІД та розбудовою системи громадського здоров'я у регіонах України. Є проєкт закону України про систему громадського здоров'я. Він вже розроблений Міністерством охорони здоров'я, оприлюднений на сайті. На сьогодні там, як уже зазначав Олексій Валентинович, чітко буде об'єднання довкола 5 закладів, точніше 5 закладів об'єднаються в один центр громадського здоров'я. Це і центри ВІЛ-СНІД, це протитуберкульозні диспансери, центр медичної статистики, центри здоров'я і лабораторні центри. У Сумській області таке об'єднання планують реалізувати на базі наркологічного диспансеру. Якщо ми до створеного наркодиспансера, який поміняє назву на центр громадського здоров'я, включимо ще такі заклади, як центр ВІЛ-СНІДу і так далі, ми зробимо перше об'єднання і раціональне використання коштів державного бюджету і власних наших ресурсів. А по-друге, це буде приклад в Україні такого великого потужного закладу, який буде займатися не лише лікуванням, а й передусім профілактичною складовою. Концепція дуальної освіти активно впроваджується в області. Так поєднуються навчання у закладах освіти та на підприємствах. Минулий навчальний рік у нас були опробовані такі програми. Ми працювали з елементами дуальної освіти, професійно-технічних навчальних закладах. Залучені були 6 закладів професійно-технічної освіти за 7 професіями. Які результати? Ну, по-перше, це підвищення якості освіти, і це відмічається в показниках. По-друге, підприємства, наші партнери вкладають кошти в освіту дітей. Далі, 79% із тих контрактів, які у нас були укладені, 79% працевлаштовано випускників професійно-технічних навчальних закладів. Крім того, вартість навчання учнів за дуальною програмою знижується на 11%. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Чи готові сумські будинки до початку опалювального сезону? Та коли на карті мікрорайону Еспланада з'являться об'єкти соціальної інфраструктури? Ці та інші теми обговорили під час апаратної наради при міському голові. До входу в опалювальний сезон готові 60% будинків міста. Всього по місту із 971 будинку з центральним опаленням акти готовності до опалювального періоду підписані по 574 будинкам. До кінця цього місяця всі підприємства брали на себе зобов'язання закінчити підготовку до опалювального періоду.
Завершити подачу тепла мають за планом 15 жовтня. Пізніше 15-го не буде, готуйтеся. Розпочинати будемо по будинкам вже з 10-го. Якщо не будете готові, то всі будинки, які не готові, будуть індивідуально закріплені за працівниками структурних підрозділів. Я буду казати, Григорович, ваш будинок, ваша відповідальність, що хочете робити, хоч самі тримайте отак от, оті хомути. Школа, дитячий садок та паркова зона. Звести ці об'єкти соціальної інфраструктури вимагають мешканці Еспланади. Такий результат консультативного опитування. За словами головного архітектора проєкту детального плану території між Харківською і проспектом Лужпи, передбачається добудова нового корпусу на 400 місць до дитсадка та 2 чотириповерхових блоків до школи. Біля ПСЛА мають облаштувати спортивні майданчики та паркові зони. Такий план, певні, задовольнить потреби 15 тисяч людей, що мешкатимуть у мікрорайоні. Проте першою чергою, яку затвердив виконавчий комітет міськради, будівництво цих об'єктів не передбачається. Було єдина умова, що друга черга буде видаватися тоді, коли буде чітко з'ясовано, де, скільки дитячих садочків і шкіл буде побудовано, запроєктовано, щоб в майбутньому вони там з'явилися. Але у нас є вимога вже надати нам готові проекти і розпочати по можливості мінімум дитячий садочок в цьому році. І максимум це вже школа. Менш ніж за місяць у Сумах завершить будівництво 8 спортивних майданчиків. Це проекти, що реалізують за кошти громадського бюджету. Вуличні тренажери по вулиці Герасима Кондратєва та на проспекті Лужпи. Волейбольний та спортивний майданчики на вулиці Ковпака. Доріжка здоров'я у Ганнівці та інклюзивний спортивно-ігровий майданчик у міському парку імені Кожедуба. Тривають роботи із облаштування першої міської медіатеки. Ще 4 об'єкти, за які відповідає департамент інфраструктури, мають завершити до кінця листопада. Хорошо, що сьогодні 1.12 вже. Вводять і вугілля, погода, місто Суми. Листопад місяць, вводьте і подивіться, що вас чекає. Як ви будете робити 30.11, які роботи? І ще раз подумайте, як пришвидшити роботи, щоб у вас було це не 30.11, а хоча б на початку, або там наприкінці жовтня. До 20 жовтня, згідно із графіком, мають завершити і укладання асфальту по мосту по вулиці Горького. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Сумщина разом з усією Україною 18-те відзначила День партизанської слави. Урочистості з нагоди свята відбулися у Спадчанському лісі на Путивщині, де у роки Другої світової війни зародився партизанський рух. Учасники партизанського руху, ветерани Другої світової війни, жителі Путильщини та гості свята зібралися разом, щоб вшанувати тих, хто пройшов шлях від Путивля до Карпат. Цього року у Спадщанському лісі відзначають 77-му річницю з початку підпільно-партизанського руху в Україні. Не випадково головні заходи, присвячені Дню партизанської слави, проходять на уславленій Путильській землі. Саме звідси легендарне з'єднання під командуванням Сидора Артемовича Ковпака гнало фашистську навалу далеко до Карпат. І дуже важливо сьогодні шанувати ветеранів, дітей, тих партизанів, які добували для нас перемогу. Ну, сьогоднішнє свято – це одне із найголовніших свят в нашому районі. Тому що, мабуть, немає ні однієї родини, яка не коснулася б цього партизанського руху. Або діди, або батьки, або самі матері і діти були в партизанських загонах. І тому для нас це дуже важливе свято. Анна Петрівна у дитинстві досконало вивчила німецьку. Уже в 15 років дівчина потрапила до партизанського загону. Працювала перекладачем, коли приводили полонених. Сама ходила у розвідку. Згадує, як отримала поранення. Овруч город є, в Житомирську брали. Мене поранило, ранення. Отут, ось у ногу. Потім украли ми у німця мотоцикл. Німець приїхав, поставив. А ми йшли з розвідки. Був такий парень із Новоград-Волинського, Саша. А нам ще було кілометрів 60 іти. Ну, він оцей, я й кажу, Саша,
Може, ми, каже, поїдемо на мотоциклі, а ти, каже, вмієш, вмію. Тому що мій батько у 14-му году мотоцикл англійський приніс, привів додому. 14 тисяч кілометрів пройшли ковпаківці від Путивля до Карпат. Сьогодні Сумщина вместе со всей страной чтит героев партизанского движения. Героев, которые приближали освобождение нашей родины от фашистских захватчиков. Вы знаете, меняются времена, идут годы, но подвиг наших земляков не подвластны времени. Мы всегда будем помнить о нем. Помнить, чтить и гордиться. Жителі та гості Путильщини знайомляться з історією славетного руху у музеї партизанської слави. Нужно помнить, нужно знать. Только нужно знать действительно историю, которая была в реальности, которая не которую нам писали советскими учебниками, преподавали в школе. То есть, если кому интересно, то нужно брать, читать, искать информацию, добывать. И много чего интересного открывается. Вот действительно, вот на этих фотографиях много людей, которые действительно герои, которые очень отважные люди. Партизани, память про них – це нагода зробити українців справжніми нарешті патріотами, які були, яких ми тут бачимо, а не тих, які зараз жовто-блакитні прапорці на машину, і цього практично достатньо. Тільки таким шляхом ми можемо виховати справжніх патріотів, і тоді Україна, я думаю, буде поза конкуренцією у світі. Найбільше гостей вражає реконструкція, влаштована клубами із Сум та Конотопа. Екскурсії, святковий куліш та народна пісня, свято партизанської слави вдалося на славу. Ірина Коплик, Максим Ткачов, ITV. Подарунки, грамоти, дитячі розваги та концерт. У свято Різдва Пресвятої Богородиці село Юнаківка Сумського району відзначило свій день народження. Як святкували 333-ю річницю, бачила наша знімальна група. У піднесеному настрої юнаківці урочисто відзначають подвійне свято – Різдво Пресвятої Богородиці та день народження рідного села. Серед лугів наше село чудове. Тут на світанні запахи медові, осінньою красою вбралися ліси. І в цьому краї народились ми. Очільник села Григорій Скляров запевняє, найбільше багатство Юнаківки – це люди. Нині у козацькому селі 150 жителів. Це одне із козацьких сіл, яке тут розвивалося. Колись тут було дике поле, а потім ось на цьому місці було засноване таке прекрасне величне село. Славиться ще село і тим, що ми знаходимося на прикордонні, тому у нас на сьогоднішній день знаходиться ще і прикордонна застава Юнаківка. Відділ, точніше, відділ прикордонної застави Юнаківка. Тому тут хлопці несуть відповідну службу по захисту наших рубежів. На день народження Юнаківки приїхало чимало гостей. Розділяє свято з місцевими жителями й голова Сумського району Геннадій Дорошенко. Село дуже красиве. Люди от такі благородні, знаєте, як говорять, добрі, такі щирі. І, звичайно, таке велике релігійне свято. Дуже символічно, що співпало. Зичу, як кожній людині, як собі. Здоров'я, щастя, мирного неба, перемоги, яка можна скоріш, але не будь-якою ціною, а тільки на наших умовах. Ну і знову таке. Ви пам'ятаєте, в Довженка є красиві слова в поемі про море. Люди, любіть мир, любіть землю, любіть працю на землі, бо без цього не буде щастя. Ані нам, ані дітям нашим. Святом. Лікарі амбулаторії загальної практики сімейної медицини сьогодні отримують комп'ютерну техніку. Для того, щоб лікарня нормально функціонувала, амбулаторія, і дякуючи підтримці голови районної державної адміністрації Геннадія Володимировича, голови районної ради, сьогодні вручити комплект обладнання, який купили, це ноутбук, комп'ютер, багатофункціональний пристрій, ксерокс, принтер, сканер, Леніна Дмитрівна, щоб ще краще працювали і на благо вашої громади. Вагомий внесок у процвітання Юнаківки роблять і аграрії.
Підтримують дитячий садок, школу, лікарню, створюють робочі місця. Для мене вже рідне село. Ми працюємо в цьому селі вже з 1996 року. Починали з маленьких, невеличких, 50-100 гектарів. Зараз трошки виросли, вже більше в нас землі, техніку закупляємо. Мій обов'язок, якщо я працюю на території цієї сільської ради, обов'язок допомагати. Створюємо робочі місця. Ну, не завжди все виходить, як би хотілося, але ж ми бажаємо і стремимося розвиватися, щоб все було добре. Я дуже радий всіх аграріїв Сумської області поздравити жителів Юнаківки з сьогоднішнім праздником Днем села. І дуже радий, що на цих плодородних землях Сумського району працює сільгосппідприємство, яке возглавляє мій друг і колега Сахарченко Анатолій Володимирович, який тут допомагає і соціальній сфері. У День Юнаківки сонячно і тепло. Пан Олександр пригощає односельчан запашним шашликом. Хорошо у нас, все добре, голова хороша, все робиться прекрасно. Ну як за що, я трудився, виріс і живу, ну тут, напевно, і далі жити буду. Та що я побажаю? Все хороше, все побажаю, щоб люди були здорові, багаті, все було хорошо, миру, миру на землі. Батути, гірки – герої улюблених мультиків. Територія сільського будинку культури перетворилася на справжнє містечко розваг. Все добре. За що любиш своє село? За те, що воно красиве. І в ньому завжди весело. Мені воно подобається дуже сильно. Але найбільше день з села. В ньому багато гірок і різних розваг. Дякуючи організаторам, дуже молодці, дуже гарно все організовують. Ну, прям немає слів. Спокійно, відпочиваємо, все зроблено, дійсно все зроблено для людей. На святі панує атмосфера родинного єднання і щирої радості. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Урочистості, спортивні змагання, польова кухня і запальна дискотека. У Сумах відзначили День Петропавлівського мікрорайону. Привітати громаду зі святом приїхала народна артистка України Ніна Матвієнко із фольклорним ансамблем «Божичі». У сумському календарі додалося урочистих дат. 23 вересня на вулицях одного із найстаріших та ошатніших районів Сум – людяно та гамірно. Друга школа, де навчався почесний громадянин Сум Сергій Пархоменко, який віддав життя за Україну, зустрічає гостей. Відзначити День Петропавлівського мікрорайону запросили ветеранів підприємств, шкіл та організацій, які розташовані на території району. Сумбуд, Горобина, Інститут прикладної фізики та інші. Люблю свій город, люблю свій район, особливо за його названня Ліпки. І хочеться одразу ж сказати, що просьба к властям прийняти програму, щоб повністю, предположим, срізати ці дерева і садити між ними нові, щоб залишити це названня і нашим дітям. Аби люди мали змогу поспілкуватися, відпочити від буденних справ і турбот, Ольга Волошина, яка була обрана до міської ради депутатом від Петропавлівського мікрорайону, вирішила започаткувати свято. Три концерти тільки на території школи, концерт Ніни Матвієнко, застілля для людей, які прийшли з Петропавлівського мікрорайону, теж організувати. Це великі кошти, тому я дякую всім, хто допомагав у організації Петропавлівського мікрорайону. Одна б я взагалі нічого без людей не зробила, тому дякую всім людям. Нам є в цьому році чим перед людьми погордитися, тому що і 20 років перемоги зробили, і плитку положили, і закінчують і на кладовищі все. Тому багато зроблено. Свято, що згуртовує, дарує натхнення на нові добрі справи. Так говорять сумчани про День мікрорайону. Це свято, дійсно, Ольга Михайлівна, вона вклала свою душу. Я бачила, як це все організовувалося і наскільки, з якою любов'ю. Такі свята показують нам, що нам є чим пишатися, і це найголовніше. Тому що ми сумчани, ми повинні об'єднуватися, ми повинні святкувати, ми повинні радіти. Дню Петропавлівського мікрорайону присвячені змагання з мас-реслінгу, які проходять у спортзалі другої школи. Давай, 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 до кінця, до кінця.
Правила прості, але вимагають від учасників сконцентрованості і активних дій поруч із зовсім юними спортсмені-дорослі та титуловані. В боротьбі важко здобути результат і потрібно бути упертим. Мені це дуже до вподоби. Лучше спорті, куріть, піть, все, що можна сказати, лучше бути лучшим во всьому, чим худшим ні в чому. Справжньою окрасою силових змагань стає виступ дівчат. Ми вирішили підтримати брата свого, який ходить на боротьбу. І от Варя вирішила прийняти участь і навіть побіла в одній схватці. Зайняла третє місце несподівано. Так що будемо далі, мабуть, таку підтримку производити, участвувати і побіждати. Зараз вже є такою доброю традицією, коли після Дня міста ініціативу беруть мікрорайони. І це дуже класно, тому що на рівні мікрорайонів, на рівні будинків, на рівні дворів наших є також талановиті діти. Це є рух, це є спорт, це є наше життя і наше майбутнє. Продовжилися святкування у філармонії. Свою творчість сумчанам дарує «Золотий голос України» народна артистка Ніна Матвієнко разом із фольклорним ансамблем «Божичі». Ажіотаж у залі небувалий, а тих, кому місць все ж не вистачило, співачка підбадьорює жартами. Мої золоті, вибачте, що ви будете стояти. Я буду тоді швиденько співати, добре? Від сміху до сліз відстань зовсім мала. Голос артистки вже наступної миті змушує тремтіти струни глядацької душі. Співачка, в репертуарі якої українські народні, обрядові, ліричні пісні, не залишає байдужим жодного слухача, в тому числі міського голову. Ми зібралися в цьому залі, щоб разом відсвяткувати, побажати на одному здоров'я, всього самого найкращого, процвітання нашому місту, процвітання вулиці Петропавлівській, всім вулицям даного мікрорайону і всім вулицям нашого міста. Велике спасибі вам. Мікрорайон, що має славетну історію, нині активно розвивається, говорять посадовці. В цьому році Петропавлівському мікрорайону приділили дуже велику увагу. Ми робимо дороги, ми робимо тротуари. Ви бачите, якої якості тротуари. Ми робимо також зупинкові комплекси. Я дуже вдячний нашим людям, які приймають активну участь в розбудові свого мікрорайону. Всіх зі святом, щастя і здоров'я. Плануйте своє майбуття в хорошому гуморі. Слава Україні! Слава Сумщині! Слава Петропавлівському району міста Суми! На прохання сумчан артистка виконала одну із найпопулярніших пісень, що прославляють українські звичаї і традиції. Анна Світлична, Євген Сердюк, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини, як завжди, ви можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна та цікава інформація. Залишайтеся з нами. На все добре.